У Вінниці правоохоронці роздали перехожим кілька тисяч флікерів – наклейок, які відбивають світло у темряві. Безпекова акція спрямована насамперед на дітей. Школярам нагадали правила поведінки на дорозі у темний час. Адже ввечері пішоходи стають ледь помітними для водіїв. Одяг чи взуття з флікерними вставками, сяючі аксесуари, емблеми на портфелях – все це може врятувати життя на дорозі, зазначають у поліції. Соблюдайте правила дорожнього руху, як пішоходи і як водії. Обирайте, який вам подобається. Зелененький бери, можеш сюди, можеш на ручку. Куди тобі? Світловий день стає коротшим. В зв'язку із цим нам необхідно, щоб дітей було більш помітно іншим учасникам дорожнього руху.